додому. Буде четвертий табір. Ми їм ніби зробили таку ідею. У нас було це приміщення, воно було підвальне. Що найбільше запам'яталося? Ми вивчали, як створювати векторні зображення різних елементів, створювали фрукти, також персонажів різних, робота, літачка. Також створювали анімацію в програмі Krita і використовували програму Inkscape векторну. Я отримала цей сертифікат. І мені тут дуже сподобалось, коли ми робили векторні зображення, робили роботів, кораблі, драконів,